Залишаємо трака і пересідаємо у будинок на колесах. Адже дальнобойвіз Girl'n Boy їде у відпустку на цілих 10 днів. На нас чекає один з найзагадковіших та колоритних штатів США – штат величезних каньйонів, помаранчевих пустель та гігантських скель – місце, де скрізь відчувається дух індіанців та шаманізму. Ви вже здогадались? Ми вирушаємо в Аризону і запрошуємо вас приєднатися до нас. Як то кажуть, хто гарно працює, той гарно відпочиває. А ще зараз актуально казати, хто гарно працює, той гарно донатить. Нагадуємо, що в минулому випуску ми відкрили збір на дрон та пристрій нічного бачення. Хлопці самі собі на нього не зберуть. Ми їм потрібні. Тому, будь ласка, зробіть те, що ми всі зобов'язані робити в тилу. Усі посилання на донат будуть в описі та в закріпленому коментарі. Ми їдемо відпочивати, ми їдемо на 3 дні на кемпінг, типу з палатками, вогонь, ці діла. Ми маринуємо м'ясо, ми взяли свинину, закидаємо туди 20 бульок, маринуємо в пакеті. Рецепт від шеф-повара. Рецепт від шеф-повара. А пакет щось дає, скажіть, будь ласка. Жіночко, ви вже багато випили, ну тут не умнічайте. Дивіться, ну, кстати, я поваром колись був, як вам, хто не знає. Спочатку я нарізаю цибулю, потім я натираю цибулю, це в мене батько так робив. А потім поливаєш цибулю? Потім, якщо вже багато говорити, то кинув жінку цибулю. Якщо обов'язковий рецепт, інгредієнт – це шматочок Віталікиної сльози. Сіль ніколи так не солимо, завжди сипемо в ладоні, або беремо ці пучки. Це вже мама мені їх розказувала. І далі перець. Перець я так само роблю. Я люблю перчене. Не вчихне. Я, люди всі вважають ложками, я ладонями. Нормально, тебе мірило. Ну, кожного своє. Саме важне, головне, ми беремо кефір і все це заливаємо кефіром. Все, не дякуйте. Залишайте Віталочку лайк і не шкодуйте коментарів. Я надіюся, 20 людей, що його приїзд не отравиться. А це якщо хтось отравиться, то ми вам напишемо. Да. Далі наша курятина, Надежда замаринувала креветки. Ось так потихеньку проводить підготовку. Жінка чилась сторонці, як завжди. А ні, я що таку, я стираю капці. Надя, що робиш? Готую до масивного поїдання. М'ясо з лавашами. Робимо такі лавашки, коротше, сиром. Дуже зручно їх... Їсти. Дуже зручно їх жарити на кострі, хотіла сказати. Коли ти замотав, всередині сирок, помідорка, ляп, все, тік на цю, як це, сітка. Ага. Зажимаєш. А ти завжди вдома так ходиш, от такою, як ти зараз є? Ти на відео спеціально що робила? Ні, я це спортсменка, я зі спортзалу прибігла. Якщо лишнє, то так. І такі трикутнички. І воно, коротше, розтопляється той сир із м'язком, так? Що пісня? Не буду їсти, вже покажу потім. Все, ребяточки, ми приїхали. Ось така ось база відпочинку. Дуже затишна і крута. Якщо чесно, ми були тут в минулому році. Нам дуже сподобалось. І зараз знову зарезервували на тій ж самій базі, але інші місця. У нас зарезервовано 4 місця. Ось так вони виглядають. Типу паркується машина, там розкладається палатка. Паркується машина, розводиться вогнище. Там можна поїсти і знову палатка. Ну, це Віталочка махає підписчикам привіт. Дивіться, скільки мені жінці треба, щоб приїхати на 3 дня. У мене лише одна палатка. Ну і помідорку можу взяти. В общем, зараз ми розкладаємося, чекаємо наших ребят. Ну ось ми розклалися. Це, коротше, штучка працює на сонячні батареї і гірлянда, вночі побачимо. А це пауербенк. Ну, щоб заражати, хоча я не знаю, ми його достали по привичці. Тут є розетка, колоночка грає собі. Ну, і така палатка.
Ну що, цікаво, що тут у нас, да, всередині? А всередині у нас доволі просторні апартаменти. Маємо для провітрювання такі великі вікна з обов'язковим захистом від москітів. Ну і не тільки. І так, в принципі, уже всі в зборі і підготовка йде повним ходом. Хлопці розпалюють вогонь, займаються м'ясом. Дівчата на салатиках, на сулугуні та на різних закусках. Палатки вже всі зібрані і якось ось так затишно виглядає наш кемп. Хочемо трішечки вам показати, наскільки тут атмосферно, що люди роблять тут, чим займаються, як це взагалі виглядає. Всі тут є дуже привітними, завжди з тобою вітаються щоранку. Зараз ви це побачите. Хочеться завжди сюди повертатись. Ми цей раз уже тут в другий раз підряд. І я думаю, що наразі нам не хочеться міняти місце, куди ми хотіли виїжджати. Це від Чикаго приблизно 3 години їзди. Знаходиться цей кемпінг недалечко від міста Вісконсин-Делс. І не дивлячись на те, що відпочинок є в палатках, тут є всі умови для комфортного перебування. Є душ, є туалет, є електрика. І взагалі сюди приїжджають не тільки з палатками. Тут можна приїхати і на RV, і з трейлером. Також тут є будиночки, які можна орендувати за окрему плату. Також є басейн, є дитячі майданчики. І вдобавку тут ще можна порозважатися, бо є джетські та лодки і всякі такі різні активітіс. Також це місце розташоване недалеко від міста, і це значить, в разі чого є доступ до магазинів і до лікарень. Відпочинок тут мега зручний і активний. Саме те, що ми любимо, і саме тому ми обираємо це місце уже другий рік поспіль. Типа не п'єш? Алкашура. Здож. Показуй, що настоящим ділі п'єш. Раз, два, три! Ось ми й добралися до цієї бази, про яку я вам розповідала. Тут можна покататися на лодках, на каяках, на водяних мотоциклах, або, як їх тут називають в Америці, джетскі. Тож цим ми зараз і займемось. Ну і після заїзду на джетскі ми ще взяли ось таку лодку з блінчиком, щоб поплавати по озеру. Віталічка, тримайся міцніше, бо зараз жіночка твоя тебе покатає. Я щось піймав. Вночі попору. Було так прикольно і драйвово, що зараз аж тільки відчуваю, що той адреналінчик. Ну, не знаю, я так скажу, що... Руці поболюють, ну. Позабивало все, руки.
повністю. Але кайфово. Типу, коли є така можливість взяти лодку з блінчиком, беріть. Однозначно. Ну да, ну і тут опять знову ми повторюємо. Це Америка, тут все доступно. Ми там п'ятеро закинули, потім додамо, яка була ціна. Загальна сума вийшла ось стільки. Ми залишимо її ось тут нижче, пропишемо, скільки ми потратили на то. Ранок добрий. Чуєте, напевно, по звуку, що у нас іде дощ. Побігли, забрали швидко. Хто що могли забрати, стільці. Перескладали все, що там є в ребят, поховали. Наші не думаємо, скільки протягне наша палатка, щоб ми тут не намокли. Як ви думаєте? І так, друзі, трішечки розповімо вам про цей день. 4 липня – це є День Незалежності в Америці. І так він і називається. 4 липня або 4th of July, як тут всі звикли його називати. І святкується він завжди і завжди феєрично. 4 липня 1776 року 13 штатів Східного побережжя підписали декларацію, що вони відокремлюються від британської колонії. І після цього вже створилася Америка. Америка стала незалежною від британської колонії і від того дня почали святкувати по всій Америці цей день. Але от американці, мені здається, вони цей день люблять найбільше, того, що вони завжди виїжджають. Їдуть кудись за межі міста, за межі будинків, святкують, виходять з сім'ями, друзями, великими компаніями, взагалі неважливо як, але вони святкують його завжди. Раніше таких святкувань до цього я не бачила ніде, ні в якій країні. Вони приїжджають, вони беруть з собою такі або рвішки, це тобто такі автобуси дома на колесах, або прицепи, які вони притягують сюди своїми автомобілями, пікапами. Приїжджає переважно вся сім'я. Це такий, я би так сказав, це сімейний. Більше таке свято, вони святкують більшості з сім'єю, звісно, сім'я, друзі, родичі. Так, і виїжджають іноді на річки, озера, в більшості вони виїжджають на природу. Те, що, в принципі, зробили і ми. Приїхали на кемпінг, це таке місце, ось ми вам показали, відзняли, як він виглядає, наш кемпінг, який ми зазвичай їздимо, ми його обожнюємо і всім рекомендуємо, хто є тут. А тут ми залишимо ціну, скільки нам вийшла ця поїздка, тому що це дійсно цікаво. І при можливості обов'язково спробуйте, що ж воно таке той кемпінг. Ми обожнюємо. І ми рекомендуємо. А далі на нас чекала незабутня яскрава відпустка в одну з найгарячіших точок США – до пустельного штату Аризона. Це було 4 дні, 10 людей в пустині на 40 градусів спеки. Але ми ще вирішили додати ефектності в поїздку і придбали такі епічні капелюшки, що, до речі, спасали нас від пекельної пустельної жарюки. Ну що ж, за чемодани, в літак і поїхали! Нарешті ми в одне місце. Я думаю, можете здогадатись, за чим і навіщо. Пишіть свої здогадки в коментарях, а ми поки побігли, зробимо справу. Ось вона наша причина, чому ми тут. Здійснилася одна із моїх мрій. Я завжди мріяла зняти RV, такий автобус на колесах, і поїхати ним в подорож. Ребятки, ми хочемо зняти на моє день рождення в цьому году таку от RV-шку. All eyes on me, little life of a thug nigga, till the day I die, little life of a boss player, cause he been getting high. It's a thug nigga. Америка – це саме то, саме так тут подорожують. І нарешті ми зібрались велику компанію і їдемо зараз в національні парки. А що ж, погнали, покажу вам, що у нас є там всередині. Так. Ось так виглядає наша RV-шка. Два сидіння спереді, які повертаються.
кухонний стіл, диван, який розкладається, кухонна поверхня, закривається мийка. Повністю все є, мікрохвильовка, плита, весь став для кухні, все є тут, все нам надали. Є ту-сайдс, які видвигаються в дві сторони, і тут стає ширше. Тут є коридорчик, і тут, і там є ліжко. Також у нас є телевізор, є великий холодильник, дуже зручний. Ось така ванна кімната, душова кабінка, туалет, умивальничок. В принципі, все супер, все компактно і дуже зручно. Рвішка ця 22-го року виглядає зовсім новенькою. Я думаю, що нам пощастило відхватити такий купш за такі кошти. Ціну залишаю вам ось тут, скільки вона нам обійшлась на 3 дні. А це знайомитись наш основний водій. Він приїхав не відпочивати, як наче на другу роботу. Але що зробиш? Так якось воно має бути. Взагалі водію можна додати декілька. Це не є проблемою, просто додати кожного документа. І обов'язково водієві повинно бути 25 років. Це обов'язково. І повинні бути дійсні водійські права штатів. Так, гайс, ну що, у нас не без пригод. Ми зупинилися щойно на заправці, тому що нам вже прийшов час поповнити наші баки, але мали ми шлях куди? Ми мали заїхати до води на дамбу, не пам'ятаю, як на англійському вона називається, вона буде ось тут. Які приключення? Машин перед нами, як ми сюди їхали, 20 машин десь поліцейських пролетіло, ну ми думаємо, окей. Ми під'їжджаємо ближче, перекрита дорога, ми їдемо вокруг, перекрита дорога, заїжджаємо на заправку. Поліція каже, що там якийсь злочинець з зброєю всередині машини. Отож, сюди приїхало багато військових, багато поліцейських. Таке ми бачили тільки у фільмах. Загалом, дивує США швидкістю реакції на такі речі. Адже зазвичай ми звикли, що американці загалом не звикші спішити. Для нас, українців, це виглядає дивно, що на одну озброєну людину приїхало так багато поліцейських. І перекрили рух з усіх можливих сторін. Ми перевірили. Бо ж хотіли хоч яким чином, але заїхати на ту дамбу Гувера. Але дороги, на жаль, були перекриті. Тож, дамо цим людям довершити їх серйозну справу і поїхали далі. Не щастить трохи, та не щастить, але я надіюся, що все те, що ми запланували далі, все буде йти по плану. Хотіли заїхати в Зайон Національний парк, не вийшло заїхати, тому що ми довго промучилися з ервішкою. Що там у нас було? Генератор відказав, перестав працювати. Так, нова ервішка, але за одну годину то в нас кондиціонер не працював, то генератор перестав працювати. Ми поверталися на сервіс і те все фіксили. Ремонтували, тобто. Так, ми не сумуємо, а приймаємо все, як є. І далі в нас переїзд 5-5,5 годин. Так, тому... Тобто до часу ночі ми будемо їхати ще плюс заправки, десь 2 часи ми приїдемо і в 6 нам виїжджати далі. Ось як виглядає територія, де нас зустрічають. Взагалі, ми йдемо спершу туди в офіс, і там очікуємо всі наші квиточки, які були зарезервовані раніше. Також є тут паркінг для звичайних машин і паркінг для ервішок. Ось ми там вже зупинились. І паркінг для машин, які везуть звідси в каньйон. Пішки звідси дійти, на жаль, неможливо. Йти 3 милі і такими пісками, що можна загрузнути там просто по коліно. Ну, не дарма зато беруть гіда, не дарма зато беруть гроші, все хитро і придумано. То наш улюблений гід на сьогодні. Чи спустились ми зараз по лісничці, от нас будуть туди спускати. Виглядає дуже сказочно, загадочно. Ми ще такого не бачили. Пару фактів про Антилопа каньйон. Він знаходиться у північній частині Аризони і є частиною нації Навахо.
Навахо – це таке індійське плем'я, розташоване в південно-західному регіоні Сполучених Штатів Америки і є самим великим кореневим племенем індіанців, що відоме США з федеральною реєстрацією. Наступним фактом є те, що обов'язково попередньо для того, щоб піти у каньйон, необхідно знайти гіда, щоб потрапити в ті ущілини. І гід обов'язково повинен бути індіанцем. Також усім відомий факт такий, що Антилопа каньйон поділяється на два міні-каньйони. Lower Antelope Canyon, як на нас, він здався нам трішечки світлішим. І Upper Antelope Canyon здався, відповідно, трішки глибшим і трохи темнішим. Каньйон створений з піщаника і був утворений дощем, повільно висіваючим область каньйону. І в період дощів і заливів краще в цій ерії не знаходитись. Бо ж ці ущілини заповнюються водою буквально за 30-45 секунд. Зайшли ми вже в Upper Antelope Canyon і тут дозволяють знімати. В Lower Antelope Canyon нам не дозволили знімати. Знімаємо перед ними шляпу, що розрішили нам знімати за $120. Да, і 50 екстра, то біда. Що можна знімати? І ще вони щось придумали собі, якісь такси. Ну, якщо чесно, воно стоїть грошей. Покажи верх тако. От покажи верх. Це просто картинка з Windows, може хтось пам'ятає, це просто не передати. Ось як виглядає вихід з Upper Canyon. Ми його пройшли, мені здається, за хвилин 50, але ми настільки вражені. Все рішає гід, ребята. А ми відвідали вже Lower Antelope Canyon і Upper Antelope Canyon. Якраз щойно вийшли звідти. Do you like it? По-простому, це верхній і нижній. Постільське. Да. Знаходимося ми на землі, яка називається земля Навахо. Це плем'я Навахо, це індіанці, які були переселені раніше з інших земель сюди. Зараз то є їхній туристичний бізнес. Так. Вони на цьому заробляють гроші. Є один онер, є багато компаній. Всі переважно люди, які нас показують, які возять, це є індіанці. Вірно сказав? Так. Але вони молодці, не пропали, тому що їх хотіли викоренити і поселили в такій жарючій пустині, де нічого майже не росте. Їхнім корінним блюдом є те, що вони мали в пустині. Це зазвичай сушені кактуси, блінчики з кактусів, м'ясо з скорпіона і конятини, і, звісно, біф. Можливо, ми їх скажу, тут вони не особо пропадали. Так, і створили такий ось собі бізнес. Отож, індіанці – це загальна назва корінного населення Америки, яку їм дав, як ми усі знаємо, Христофор Колумб, коли відкривав Америку, оскільки вважав відкритий континент, що то була Індія. Господарство індіанців залежало від клімату і місцевості, де вони проживали, а також рівнем їх розвитку. Індіанці займалися полюванням, збиральництвом, а осілі племена ще й землеробством. Вірування індіанців в минулому – це різні родоплемінні культури, типу шаманізму, культу особистих духів покровителів і так далі. Більшість індіанців прийняла християнство. У Південній Америці це переважно католицизм, а в Північній – це протестантизм. В одному з відео ми вже розповідали вам частково про це населення, і ми вже знаємо, що європейці, прийшовши на їх землі, переселили їх на південно-західну частину Америки з ціллю винищення і викорінення. Але ці ребята не зовсім дурні і змогли не просто вижити у цих умовах, а й створити бізнес в таких заворожуючих місцях і продовжують приваблювати нових і нових туристів. Ну і нас теж заманили. А головне те, що вашим гідом по деяких з цих місць має бути тільки корінний індіанець і ніхто інший. Молодці ребята, залишимо їм лайк. Заробляють хороші гроші, а ми зараз їдемо обідати. Залишимо їм лайк, комент і респект. І нам також. Зараз ми приїхали на чергову локацію на землі індіанців племені Навахо, яка називається Horseshoe Bend. Це сама відома в світі підкова, викована річкою Колорадо серед пустелі. Так і що? Що ми маємо? Ми маємо 40 градусів жари, ми маємо таку пустелю по кругу. Ой. Там десь таким каньйоном, зараз покажемо ближче. Пекло, просто пекло. І жорстко дуже, дуже жорстко, дуже сильно жарко, кондьор не витягує, в нас рвішка 22-го року. Кондьор не тяне, генератор не тяне. Помираємо, зараз дам їхати підключатися від розетки, надіюся, буде вже краще.
сюди прийшли, тут люди взагалі відчайдушні, там лізуть на кінці камінців. Ну, як на мене, це довбоєбіз, вибачте за слово, тому що життя воно одне. Щоб так глупо цим всім ризикувати, я б сказав би, заради фотографії. Не знаю, нічого тут такого особливого прямо я не бачу. Так, припаркувалися ми вже. Зараз на годиннику у нас 5 годин. Дуже втомились, жарюка страшна. 40 градусів пекельної жари. Така спекотна погода. Ми, напевно, такої ще не бачили тут. Але нічого, ми молодці, все вивезли, все подивилися. Зараз приїхали, будемо розпаковуватись. Зараз ми покажемо, як з такої рвішки стає в, скажімо, пів рази ще більше. Це частина з ліжком, яка робить більше простору нам у коридорі і видвигає ліжко в праву сторону. А зараз видвигається кухня, яка дає більше простору нам теж в проході і дає можливість розкласти два дивана в середині рвішки. Ще плюс. Ця RV-машина взагалі розрахована на 12 sleepers, вони називають, типу спальних місць. Завдяки тому, що у неї є 4 двохспальних ліжка, які можна скласти. І ще 2 додаткових, які маленькі складаються ззаді. Ми, якщо чесно, нею задоволені, незважаючи на те, що в неї ламався кондиціонер 2 рази. Все одно вона 22-го року, вона комфортна порівняно з тими, що ми бачили, між яких ми вибирали. Отак, відкриваєш двері і вискакують сходинки в сторону. Відразу виходити не треба, тому що можна пошкодити собі лапки. Коротше, тут є така штучка на воду, на подачу води. Тут пише сіті. Тобто, коли ти його підключаєш, коли ти відкриваєш воду, ось тут. У нас вода тече всередині, хотів сказати, траку, скажу, рвішки. Тобто, напряму. Захотіли води включити, включили, вона потекла. Захотіли виключити, виключили, вона не тече. Далі. Оця от труба і оці дві такі штуки. Вони всі там, які в нас є, тобто ємкості. Ну, типу там, ми не знаю, миємося, там люди в туалет ходять і так далі. Воно все стікає сюди. Помимо цього всього, ми підключилися до електричества. У нас зараз генератор не працює. Ми підключилися, у нас абсолютно все, що є в тракі, працює від електричества. Тобто якось так. Тут стоять лапи. Ззаді і спереду. Коротше, якось так, якщо щось неправильно, то підскажіть той, хто шарить. Третя заранку. Друзі влаштували мені сюрприз і о 3-й ночі привітали мене з днем народження, що було дуже неочікувано і дуже приємно. І вже зранку ми вирушили на одну з найвідоміших локацій в США та, в принципі, у світі – до Гранд Каньйону. Фінальною точкою нашої подорожі став усім відомий Гранд Каньйон. Ми усі знаємо його з відкриток, заставок на робочий стіл, телефону чи комп'ютеру. Це така гігантська пропасть, що розкинулась на плато Колорадо і займає площу майже 5000 квадратних метрів. Коли підходиш до обривів цього гігантського місця, здається, що це не є можливим у створенні без рук людини.
Але усю цю красу витисала нам ця могутня тонка річка Колорадо, яка тече по дну Гранд Каньйону і продовжує витісувати його далі. Для Гранд Каньйону замало одного дня, щоб оглянути його з усіх сторін. Сьогодні ми відвідуємо найвідвідуванішу південну частину, називається вона Рім Трейл. Нам її порадили і ми порадимо її вам. Для знайомства з цим місцем її ой як достатньо. Для прокладення маршруту ми використовували уже вам відому програмку, яка називається All Trails. На завтрашній ранок мала бути прекрасна подорож на світанку на повітряних кульках, але погода вирішила інакше. І також була запланована прогулянка по річці Колорадо на Хоршо Бенд, але в один момент там почали падати камінці, що, як виявляється, тут є дуже частим явищем. Тому, друзі мої, не розчаровуйтесь, життя вносить свої корективи і насолоджуємось сповна усім тим, що показали вам до. Happy birthday to you! Це був один з найкращих світанків у моєму житті. Про таке день народження я могла тільки мріяти. Баки, які тут є в машині. Розкажи про баки, скільки їх є в Орвіжці і де їх заправляти. Баки заправляються в звичайній заправищі, там, де їх заправляються звичайні машини. Тут йде бензиновий двигун. Тобто дизель сюди налив, тільки регулер бензин. Вміщається, якщо не помиляюсь, 60 галонів. І вартель. І все. Супер! Залишаємо лайк. Комент, підписка. Макс, лайк. І так, друзі, ми вже майже закінчили нашу поїздку в Орвіжці. Поки в ній знаходжусь, хочу запитати декілька слів ось цих наших прекрасних людей, які розділили з нами цю компанію, цю поїздку. Цікаво почути їхню думку, тому що в нас були як і плюси, як і, так і мінуси, тому що це був перший досвід подорожі в Орві в великому автобусі. Тому цікаво буде почути думку декількох людей, не тільки лише наші висновки. Мені вже не нравятся эти блогеры, блін, блогеры, потому що вони мені алкоголь убрали. Это мой первый раз, когда мы в РВ большой компании. Это офигенно, сразу скажу. Это очень прикольный experience. Ми побачили дуже багато таких визначних місць. Такі як Гранд Каньйон і Антилопа Каньйон. Це була перша поїздка на Орвіжці. Було дуже весело, дуже колоритно. Ми трошки спланували, мабуть, не так, трошки свій маршрут, тому що у нас є були нічні переїзди, і це трошки було важкувато. Сьогодні хлопці вже мене міняли, бо перед цим сіпили з чарку, а я їхав. Чесно скажу, по РВ мало місця все одно. Є спальні місця, на всіх вистачає, все в цьому плані нормально. Хочеться іноді від друг от друга віддохнути. Здійснилася моя давня мрія. Побувати на Гранд Каньйоні. Я дуже щасливий, що я зробив це зі своєю коханою дружиною і такими чудовими людьми, як ви всі. Були свої, звичайно, плюси та мінуси, але в хорошій компанії усі мінуси завжди вводяться, і це у плюси. Поради брати більше трусів, футболок, шортів, бо дуже сильно жарко. І не завжди працює кондиціонер, буває вирубається. Добрий день. Добрий день. По апарату. This is too hot, you know. It's 43 outside and 42 inside. No condition. Nothing. It's Thank just... you. Поездка была замечательная. Если бы мне сказали повторить еще раз, я бы повторил. Минусов практически не имеется, за исключением меня. Рекомендую путешествовать нашими авиалиниями. Добрий путь, спасибо всім. Хочу підвести підсумок і сказати, що подорож Орвіжкою вона не завжди є легкою і
Але такий досвід треба повторити, хоча б один раз спробувати, для того, щоб порівняти і мати свою думку на то. Незважаючи на всі недоліки і всі мінуси, я б цю поїздку повторила. З корективами, відносно, як казали наші хтось із команди. Також хочу дати вам пораду про те, що старайтеся завжди звертати увагу на те, щоб RV завжди була нова, завжди працював кондиціонер. Перевіряйте CDO, також генератор і також перевіряйте вмісткість її відносно вашої кількості людей. Молодці! Пока! Так, а тепер ми їдемо вже відвозити RV-шку на місце. Вже опустошили танки, тут резервуари для туалету і душу. Необхідно опустошувати перед тим, як віддавати RV, і заповнювати бак до того відношення, до того співвідношення, яке було до. І тепер зараз ставимо свої речі і ще йдемо гуляти по Лас-Вегасі. Якийсь такий свій вайб. Ніколи не розуміла того, що чого всі їдуть, але ну, є така якась фішечка з самого Лас-Вегаса. Хочете постійно танцювати, вдягатись яскраво і бути таким собі? Мені подобається Лас-Вегас. Подобається? Так, тільки тут наркоманів багато. Щоб ви собі розуміли, який вайб навіть на підлозі. А-та-та! Якщо по проститутках, то тільки жінкою. А це я розумію, family team. Будемо двоє зараз. А Лас-Вегас то була яскрава вишенька на закусочку. Ми хоч і знесилені після пустельної жарюки, але пішли гуляти по Лас-Вегасу. Адже до літака в запасі ми мали близько 5 годин. Хоча ви знаєте, гуляти під кондиціонерами не так уже і складно. Там ми випили по коктейльчику, пограли в автомати. Бути в Лас-Вегасі і не зіграти в автомати – це означає не бути в Лас-Вегасі. Стали в плюсі аж на цілих $5. Походу удача чекає на нас десь в іншому місці. А також знайшли смачнюче місце в самому Caesars Palace. Це певного виду буфет, але з вибором морепродуктів більше, ніж на рибному ринку. Там ми добротно підкріпилися. До речі, ціна входу на людину вартувала лише $80. Що не є сильно дорого, але й не є сильно дешево. Але знаєте, воно того варте. Вже до праці, лише повернулися з відпустки 4 години тому і відразу в працю. Ось такі ось у нас тут ритми. Хочеш відпочивати, треба добре працювати. Тому зараз ми підкупили трішки продуктів. Він їде ще лише на 4 дні, тому на цей раз торбів небагато. Відправляємо нашу поділку, трудівницю, а я приступаю до справ, які є невідкладними і важливими. Опа, приступаю до справ, які є невідкладними і важливими зараз на 4 дні. Але обіцяю скоро повернутися.